У Ківерцях молодики побили та заживо поховали чоловіка, який працював таксистом. Потерпілий зміг вибратися із могили, яку зловмисники примусили його викопати, і звернувся до поліції. Нині він у реанімації, лікарі борються за його життя. Двох молодих людей, які вчинили жорстокий злочин, затримали правоохоронці. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Як вдалося встановити, у потерпілого виник конфлікт із місцевим мешканцем, який заборгував йому кошти. Аби його вирішити, боржник звернувся до спільних знайомих. Призначивши потерпілому зустріч за місцем мешкання одного з учасників, двоє громадян упродовж 3 годин його били. Крім того, зі зброї робили постріли над його головою, відібрали телефон та його автомобіль. В подальшому вивезли потерпілого на кладовище, де, застосовуючи фізичну силу, змусили його викопати могилу, а потім закидали ґрунт.